Розв'яжемо задачу. Перше число у 1,5 разів більше, ніж друге, а їх середнє арифметичне дорівнює 35. Знайти ці числа. Задачу розв'яжемо рівнянням. Нехай друге число буде х. Перше число за умовою задачі в 1,5 разів більше, ніж друге, тобто буде 1,5х. Відомо середнє арифметичне цих чисел. Щоб знайти середнє арифметичне цих чисел, треба їх додати і поділити на їх кількість. У нас два числа, тобто поділити на 2. Складемо рівняння. 1,5 додати х, поділити на 2. Таким чином ми знайшли середнє арифметичне. За умовою задачі воно дорівнює 35. Розв'яжемо рівняння. 1,5х додати х – це буде 2,5х. Поділити на 2 дорівнює 35. Знайдемо невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. 2,5х дорівнює 35 помножити на 2. 2,5х дорівнює 35 помножити на 2 – це буде 70. Невідомий множник знаходимо х. Для цього треба добуток 70 поділити на відомий множник 2,5. Х дорівнює 700 поділити на 25. Беремо по 2. 2 на 25 – це буде 50. Залишок 20. Зносимо 0. 200 поділити на 25, беремо по 8. Буде 200. Залишок 0. Отже, х дорівнює 28. За х ми приймали друге число. Отже, друге число у нас 28. Щоб знайти перше число, треба 1,5 помножити на 28. Дорівнює 1,5 помножити на 28. 8 помножити на 5 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 1 – 8, де 4 – 12. 2 на 5 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 1 – 2, де 1 – 3. 0, 2, 4. Комою відокремлюємо один знак. Отже, перше число у нас – 42. Запишемо відповідь. Перше число дорівнює 42. А друге число – 28. Задача розв'язана.